На Одещині зібрали ранніх зернових та зернобобових культур на засіяні площі більше ніж 40 тисяч гектарів. Навіть через військову агресію українські аграрії продовжують працювати на рідній землі та забезпечувати українців та світ продовольством. Один із факторів ризику для жнивної кампанії – пожежна небезпека. Під ударом люди, що знаходяться у полях та сам врожай. Рятувальник в області каже, що окрім займання від можливих влучань російськими снарядами або осколками від них у поле, може спрацювати людський фактор. Тому для всіх аграріїв потрібно проводити інструктажі з роботи у нових умовах. Ми розуміємо, в який час ми живемо, що може статися. Зараз рятувальники Одеської області абсолютно повністю укомплектовані обладнанням, оснащенням, пожежною технікою. І ми готові до будь-якого виклику, взагалі до будь-якого. І ми розуміємо, що в тому числі це може бути пожежі на полях. Звичайно, мінімізувати ці пожежі, які можуть статися внаслідок саме людської недбалості, це одне. А є такі причини, які ми можемо не прослідкувати, які від нас не залежать. Тому ми готові в будь-який момент, звичайно, виїхати на таку пожежу і на такий виклик. Порівняно з минулим роком прибиральну кампанію розпочали раніше. Люди і техніка працюють навіть під час комендантської години, отримуючи дозвіл в районних військових адміністраціях. Зазначається, що через війну вдалося засіяти лише 3/4 орних земель України. Під час посівної аграрії зіткнулись з нестачею паливно-мастильних матеріалів, постійними обстрілами, а в деяких областях – змінуванням полів. Зараз незрозуміла ситуація з ціною зерна в Україні. Ми всі чуємо і бачимо ціну на ячмінь, яку оголошували там біля 3000 гривень, і вона коливалася. Звісно, за ці кошти продати врожай не окупиться ті затрати, які були вкладені, враховуючи ціну на паливо, ціну на добрива і решта. А що стосується, знову ж таки, ми не розуміємо, на цю ціну вплинуло, мабуть, і те, що немає де зберігати. Може, тому. Ми ж не розуміємо. Знову ж таки, експорт зерна з України зараз. Нема тих об'ємів, які були, зараз трошки там вивозиться щось, але ж... Весняний період ми отримали до 20 мм осадків, тому нам трохи не вистачило зимніх запасів вологи. На формування гарного врожаю. Цього року буде попит на продукцію овочівництва. Основні площі були – це Херсонська, Ніколаївська область. По нашому регіону вони не суттєво збільшились. Тому ціна на овочі буде великою. Це якби мій прогноз, вже чую ціни на буряк, моркву по 15-20 гривень з поля, то осінь покаже. За словами аграріїв, якщо вдасться зібрати 60% врожаю від показника минулого року, це вже буде гарний результат. Зазначу, що до збирання у 2022 році в Одеській області підлягає 1 мільйон 61 тисяча гектарів озимих зернових. Зокрема, 551 тисяча гектарів озимої пшениці, більше 200 тисяч гектарів озимого ячменю, 50 тисяч гектарів ярого ячменю та 190 тисяч гектарів ріпаку. У департаменті аграрної політики Одеської військової адміністрації розповідають, регіон використовує всі елеваторні потужності, які не є критичними інфраструктурними об'єктами, бо хвилюється за ймовірність влучання російської ракети по врожаю. Також цього року впроваджено нову технологію – зберігання зерна у поліетиленових рукавах на полях господарства.